Міністерство цифрової трансформації України продовжує оптимізацію роботи ЦНАПів в регіонах. Нині вже розробили загальний класифікатор послуг, який допоможе уникнути плутанини із назвами. Щоб обговорити нововведення, у Миколаївській міській раді відбулась зустріч з виконавцями. Подробицями дискусії вже готові поділитись наші кореспонденти. Офіційно державних послуг в Україні більше тисячі. Усі вони переважно доступні в центрах надання адміністративних послуг, так званих ЦНАПах. Однак через відсутність загальної уніфікованої системи люди часто плутаються. Хочуть замовити довідку чи витяг, але не можуть знайти відповідного пункту, бо називається він по-іншому. Щоб містянам було зручніше, Мінцифра і запроваджує єдиний для всіх установ класифікатор адмінпослуг. Вже створили спеціальний гід, користуватися яким швидко і зручно. Треба лише ввести назву, наприклад, зміна реєстрації місця проживання і натиснути на пошук. Одразу можна побачити, скільки часу займає процедура, де це можна зробити і які документи треба подавати. І, мабуть, буде зручно користуватися таким кодифікатором, оскільки людина, яка там проживає, наприклад, у Донецькій області і вимушена приїхати у місто Миколаїв, зможе зручно використовувати тим, чим вона користувалась там. Та попри інноваційний підхід, виконавці послуг кажуть, проаналізувавши гід, помітили, що деякі назви таки відрізняються. Для того на обговорення і зібралися. Хочуть передивитися всі послуги. Деякі з них треба оптимізувати, спростити або навіть ліквідувати. Усього в країні має залишитися до 300 послуг. Буває й таке, що якусь міністерство ще не внесло до списку або розділило на дві. Тож треба звірятися і подавати свої побажання. Одна послуга містила, наприклад, назву «Видача документу та внесення змін до неї». Однак законодавець, він розмежовує ці послуги і каже, створюйте окремі там терміни, окремі вичерпний перелік документів і надавайте їх окремо. На думку першого заступника Миколаївського міського голови Віталія Лукова, така систематизація не тільки зупинить плутанину, а й допоможе відслідковувати якість надання адміністративних послуг. Ну, це правильно, щоб можна було і аналізувати якість, і повноту, і, можливо, визначатися з перспективами розвитку надання адміністративних та інших послуг в державі. Синхронізувати свою роботу виконавці і ЦНАП мають до кінця квітня. Окрім узгодження класифікації послуг, Мінцифра розробить національну веб-платформу «Центри надання адміністративних послуг». На ній громадяни зможуть отримати інформацію про роботу ЦНАПів, знайти на мапі найближчий центр, записатися на прийом та оцінити якість послуг. Наталія Засядько, Олег Хусеїнов для МСН.